Усі 3 роки правління Бориса Джонсона його переслідують скандали. Прем'єра звинувачували у зміні урядових регуляцій на прохання друзів, у видачі грантів колишній коханці і у робочих вечірках під час локдаунів. Але схоже, що цвяхом у домовину політика може стати секс-скандал за участі однопартійця. Депутат Кріс Пінчер хильнув зайвого на вечірці у закритому клубі і домагався 2 чоловіків. Можливо, ця історія закінчилася б разом з відставкою Пінчера, але саме його Джонсон нещодавно призначив відповідальним за дотримання високих стандартів поведінки консерваторів, добре знаючи сумнівне минуле Пінчера. Коли я дивлюся на передісторію, то дуже шкодую про своє рішення, бо приблизно 3 роки тому була подана скарга на Кріса Пінчера в МЗС. Скаргу було розглянуто, то він вибачився. І знаєте, якби я міг повернути час, то при ухваленні рішення про його призначення я б згадав про цей випадок і визнав, що він не засвоїть урок і не зміниться. І я про це шкодую. Але незбіжність у тому, що спочатку прем'єр заперечував, що знав про минулі інциденти Пінчера, а зізнався лише під тиском доказів та свідчень колег. Це вже не вперше Джонсон приховує правду від виборців. Так само було і з вечірками під час пандемії. Політик теж казав, що не пригадує посиденьок, аж доки не з'явилися фотографії. Нагромадження скандалів спричинило хвилю звільнень з уряду. Я вірю, що команда добра тоді, коли в неї добрий капітан, а капітан добрий тоді, коли в нього добра команда. Отже, вірність має бути з обох сторін. Але події минулих місяців дуже ускладнили можливість перебування в цій команді. Я продовжував вірити, що людина не винна, доки не доведуть зворотнього. Але цього тижня знову у нас з'явився привід ставити під сумнів правдивість та чесність попередніх заяв. Настає момент, коли ми мусимо сказати досить. І для мене цей момент зараз. Від Джонсона відвернулися 2 із найближчих міністрів – фінансів та охорони здоров'я, а ще 15 – заступників міністрів. І це найбільший ланцюг звільнень за 90 років. 6 місяців тому я закликав прем'єр-міністра звільнитися, бо вже тоді було очевидно, що його підхід до лідерства та відданості створював низку проблем, які паралізували адекватний уряд. І сьогодні я прошу його зробити порядну річ, поставити інтереси народу вище своїх власних. Але, як і у попередні рази, Борис Джонсон ігнорує усі заклики до відставки. Він вже призначив нових урядовців. Очевидно, якби існували умови, які б унеможливлювали роботу уряду, чи якби, приміром, нам заважали у нашому бажанні підтримувати народ України, то я б склав свій мандат. Але, чесно кажучи, робота прем'єр-міністра у складних обставинах продовжувати працювати, і саме це я й збираюся робити. І в нього все ще залишається велика команда підтримки. Саме завдяки відданим депутатам прем'єрові вдалося виграти вотум недовіри минулого місяця і отримати імунітет іще на рік. Я не очікую більше звільнень, хоча, зважаючи на те, що відбувається в парламенті, ніколи не можна бути впевненим. Але я вважаю, що прем'єр лише посилив свою команду, і ми зможемо рухатися вперед. Попри усе, на боці Бориса залишилися інші ключові міністри його уряду, зокрема, дуже важливі для України очільники МЗС та Міноборони. В самій консервативній партії кажуть, що не бачать гідної заміни харизматичному лідерові. Але цей скандал таки може стати останнім у кар'єрі прем'єра. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».